Одеса покаже приклад вільного міста, яке буде жити суто за Конституцією та законами України, а не по якихось поняттях, які часом дуже близькі до кримінальної комедії. Ми в 21 столітті, ми мусимо стати іншими. Ми мусимо відповідати часу. Інакше ми ніколи не догонимо не то, що Польщу, а й Росію. Ми завжди були Одесою, яка гучно звучала в усьому світі, яку поважали, яку любили, хто би куди не поїхав. Це город з душою, з серцем. І я тут. Я вже звідси, мабуть, не поїду. Буду жити і працювати тут. Я не нове обличчя. Я не старе обличчя. Я справжнє обличчя.